Вітаю, мене звуть Світлана Новікова. Я редакторка і я журналістка місцевого гіперлокального видання «Рідний край» газета Гадяцького земства. Газета існує стільки ж, стільки йде Велика війна, тому що вона була відроджена на початку. І це відродження, воно напряму, на мій погляд, пов'язано із концепцією малих центрів світу. Але перед тим, як я поясню, що я маю на увазі, я розповім декілька слів про те, як я сама прийшла до розуміння цієї концепції. Був час, коли я народжена в невеличкому містечку, я навіть більше скажу, в селі. Намагалася звідти виїхати у велике місто, де було більше можливостей, і так мені тоді здавалося, я могла досягти успіху в житті. Але з певним часом і з досягненням цих результатів мені захотілося повернутися назад. Але це таке було, знаєте, нестримне бажання повернутися, що я не могла чинити опір цьому бажанню. І я повернулася. І на моє щастя, коли я почала вивчати, пробувати розуміти причину мого бажання повернення, я почала шукати родові якісь коріння, які б мені могли надати відповідь, чому це бажання в мене виникло. Я, на жаль, нічого не могла знайти від своїх рідних, вони не зберегли родові історії чи знання свого родоводу, але, на щастя, мені потрапила жінка, яка 30 років займалася вивченням історій різних родів, тих сіл і хуторів, звідки я сама родом. І через знайомство з нею, через прослуховування, мабуть, сотні годин розмов з нею, я побачила свій рід в історіях, які вона мені передала. Мені пощастило, і я віднайшла своє коріння. І після цих зустрічей я стала більш впевненою, я зрозуміла, хто я є. І, знаєте, в мене було таке відчуття, начебто я повернула собі своє «я». Отам, в маленькому селі, в маленькому хуторі, слухаючи ці історії, я знайшла саму себе. Уже будучи там, більше 40 років на той час мені було. І оце відчуття, воно стало центральним для мене і стало моїм центром світу. Моє усвідомлення, моя локальна ідентичність, вона стала центром для мене. І зараз я думаю, що таких, як я, які захотіли повернутися і відшукати самих себе, було і на майбутнє, мабуть, більше буде з кожним роком. І було б дуже добре, якби кожному зустрілася така панянка, яка зберігає історії, і у людей би з'явилася можливість повернути собі своє «я» через збереження історії. І я сьогодні слухала і Кшиштофа, і вчора Божена говорила на цю тему, що як важливо, щоб в маленьких центрах світу зберігалися історії для тих людей, які ще прийдуть і знайдуть себе, але щоб вони це зробили, повинно, щоб там щось вже було збережено. Така можливість на майбутнє. І для мене малі центри світу – це про свою локальну ідентичність, це про пошуки себе, про те, як можна себе віднайти, знайти, повернути собі. І, мабуть, це про перемогу, тому що я з країни, де зараз іде війна, і я чітко усвідомила і маю досвід, що такі знання, вони навіть допомагають вистояти. В перші тижні війни я на фізичному рівні відчувала, як весь мій рід, а я знаю свій рід до 7-го коліна, стояв за спиною в мене були фізичні такі відчуття,
і допомагав мені. І я знала, що зі мною і з моєю родиною нічого поганого не повинно трапитися. Потім з часом ці відчуття відійшли, але спогади про допомогу роду в мене збереглися на фізичному рівні. Тому для мене малі центри світу – це і про підтримку роду, і про перемогу.